Добрий день, з вами медовий хлопчик. Дякую вам, що ви дивитеся моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Торти. Так, у нас з'явилися торти, тобто я беру торти. Торти в нас зайняті. Так, нам потрібен тут майонез. Так, ну подивимося, що у нас. Так, ну. Так, подивимося, що у нас тут. Так. А ну давай подивимося, що у нас з нашими дівчатками. Боже. То вона ще хоче кудись іти. Магазин подарків. Ого. Ой, всі йдуть кудись. Так, закусочне. Ой-ой-ой-ой-ой. Закусочне. Палки. Так, а ну подивимося, нам одіяло потрібно ще. Ще наше одіяло. Да, рыбалка це класно. Так, подивимося, що у нього тут.
Так, ну що, дивимося далі, що в нас тут твориться. Так. Ясненько. Сила нема. Так, тут у нас що? Тут у нас ще довга історія. Так, а що у нас тут є тепер? Торти. Ёлки-палки, ті торти. Окей, тут салатик, тут суп з крабів, тут. Ну, зараз подивимося, через 8 хвилин може буде хтось. То може вона вже забрала просто. Що у нас тут з зупою? Ясно. Ну що ж, вроді би все. Так, тут нічого не. Тут ще все лежить.
Танечка Гузель. А вона. Чекай. Так, ну що ж, з вами був медовий хлопчик. Дякую, що ви дивилися моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Заходьте частіше, дивіться відео, підписуйтеся, хто ще не підписався. Ну і до зустрічі.